У Запоріжжі на Алеї Героїв встановили ще 34 призми з портретами та біографіями загиблих військових. На одній з них – солдат гранатометного відділення взводу вогневої підтримки Олександр Мінін. Його дружина Віта розповідає, Олександр добровільно став на захист країни, воював у Луганській області. Він був найкращий. Він з усіма знаходив спільну мову, і у нього було багато друзів, його шанували. Він пішов у грудні, і в лютому він помер. Коли була можливість, він постійно дзвонив, знаходив час, щоб поговорити. Нам важливо, щоб нашого Олександра пам'ятали і знали, хто захищав Україну. Захисник України, 31-річний Арсен Пошукай, загинув торік 13 березня. Його батько Олег каже, спочатку Арсен приховував від рідних, що пішов воювати. Дуже достойний парень, достойно жив. З перших днів пішов воювати добровольцем. 12-го числа ми розмовляли тільки з ним, а 13-го числа він так погиб від вистрілу. Во Львові він був в цьому учебному центрі. Він на заводі працював, закінчив техніку авіаційну по авіаційним двигателям. Була дружина, але дитина є у нього, да. Але героя це ми йому створили для того, щоб люди дійсно бачили і пам'ятали, якою ціною зараз місто Запоріжжя є українським, вільним. У нас на сьогоднішній день вже є 250 заявок, і ми розуміємо, що потрібно буде всіх їх розташовувати.